Я зараз звертаюся до шановного пана генерального прокурора. Ми підтримали вашу кандидатуру, і я особисто також. Але я вам хочу сказати, що сьогодні на кону не лише честь наша, як народних депутатів, дотримати свого слова, але сьогодні на кону і ваша честь дотримати свого слова, що саме цей епізод пройде по суду і буде доведений до логічного завершення. Тому що я знаю, що по тому негіднику є ще економічні злочини і є розкрадання державних коштів. Тому я вважаю, що вам необхідно було би все-таки всі епізоди нести. Я звертаюся до не присутніх в цьому залі, а до українського народу. Кожного з вас є інтернет. Зайдіть на сторінку Верховної Ради після цього голосування, знайдіть свого депутата, і коли буде перерва в засіданні, візьміть за горло того, хто не проголосує за зняття недоторканності з людини, яка причетна до вбивств Небесної Сотні, до війни на Донбасі, до інших причин. Це депутат Новинський. Ставлю на голосування питання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Вадима Владиславовича Новинського. Прошу голосувати. "228 за". Рішення прийняте. Повідомляю Генеральному прокурору України, що Верховна Рада України прийняла рішення і дала вам можливість формувати документи в суд.